Вітаю, дорогі друзі. А як вам такий? Кораловий півун. Корал Шарм. Красавець. Просто красавець. Кораловий півун із коралового кольору превращається в цвіт парного молока буквально 3-4 дня. Бутончики ще не зацвіли. Цей бутончик цвіте вже другий день. Цей також цвіте другий день. Цей зацвів сьогодні, 21 травня 2024 року. Красавець. Ідемо далі, дорогі друзі. Сьогодні 22 травня 2024 року. О, кораловий піон розцвітає чи зацвітає. Красавець. Красавець, так? Ну що, тепер 23-го попробуємо засняти цей кораловий піон. Далі буде. Друзі, сьогодні 23 травня 2024 року. Як бачите, піон корал Шарм трошечки поміняв свій колір. Бачите? Ця вже квіточка поміняла. І ця квіточка також поміняла свій колір. Ну, квіточки у піона корал Шарм дуже красиві. Десь. Кожна квіточка піончика має свою красу. Це бутончики. Ну що, завтра ще підійдемо до цього кущика. Піона корал Шарм. Або коралового піона. А як вам такий піончик? Ред Шарм. Красавець. Просто красавець, дорогі друзі. Просто запах. Дуже приємний, дорогі друзі.
бульйончика запах дуже-дуже приємний. Ну, який вам дуще більше нравиться піон? Red Charm чи кораловий піон? В цьому ролику я показую свої два піончика. Red Charm і кораловий піон. Корал Charm. Красиво, так, друзі? Любуюся красивими пігонами. Ідемо далі. Друзі, сьогодні 24 травня 2024 року. Це наш кораловий піон. Корал Charm. Це він цвіте вже четвертий чи п'ятий день. Це вже превратився в цвіт парного молока. А ця квіточка вже осипала. Пелюсточки осипались. Він процвів. Ця квіточка процвіла десь 5 днів. Ця також осипалась, осипається. Ось. Який він красивий, а, друзі. Корал Charm або кораловий піон. Дуже красивий, да, друзі? А? Бджілки пильцу збирають. Також бджілка пильцу збирає. Це буквально ще день-два. І всі квіточки, пелюстки на квіточках осипляться. Зараз, ай-ай-ай, щоб жінка не ругала. Дивись. Був кораловий колір, а став світленький. Ще день-два і буде цвіт парного молока. Дивись, скільки бджілок. Бджілки собирають пильцю. А тут, дивись, друзі. Ай. Красивий. Ну, піон, я вам скажу, красавець. А це бутончик ще не розцвів. Цікаво спостерігати за пчілками, як вони працюють. Ну що, друзі, на цьому я, наверное, буду завершувати свій ролик про наш кораловий піон, корал Charm. До скорого, мої дорогі друзі. З вами був Олександр Криволап, печеніги. Пока-пока, дорогі друзі. Зараз я вилізу. Ай, ай, ай.